рвуть на собі сорочку, переживають за людей, зменшити тарифи, а самі не голосують навіть за такі питання, прості, як продовження роботи під час літніх канікул. По-друге, як би хто не хотів розхитати човна, показати, що парламент недієздатний, що він не працює. Вчора ми показали, що було прийнято 11 законопроєктів, дуже важливих. Прикро, що «Батьківщина» не голосує, але ми бачимо, що врешті-решт вже стало явним, що сформувалася об'єднана опозиція «Батьківщина» і «Опоблоку».